Іван втратив обидві ноги, коли наприкінці лютого 2023-го рятував побратимів на Миколаївщині. Тоді він потрапив у мінну пастку росіян. Площа була розмінована, але ДРГ замінувало якраз ту саму територію, коли нас не було на тій території, і так сталося, що ми попали в мінну засідку ворога. Попереду на чоловіка чекала не одна операція. Потім тривала реабілітація. Нові ноги Іван отримав у Львові, де вже понад рік працює єдиний в Україні сучасний центр протезування. Дуже круто, насичено кожен день, щось нове, цікаве, постійно насичені дні. Власна реабілітація, і кажу, що скоро всі виходять на своїх ногах. Такий центр реабілітації та протезування незабаром з'явиться і у Дніпрі. Збудувати його планують на базі покинутого приміщення однієї з лікарень міста. Тут не лише ставитимуть на ноги військових, а й виготовлятимуть для них протези у власній лабораторії. Прийматимуть до півсотні пацієнтів на місяць, розповідає медичний директор закладу. Сам концепт нашої клініки, нашого центру, він передбачає, що навколо пацієнта збирається мультидисциплінарна команда. Тобто не пацієнт шукає, де йому знайти протезиста, фахівця з реабілітації, ерготерапевта або іншого спеціаліста, а ми збираємо цю команду на місці. Центр складатиметься з зони реабілітації, лабораторії протезування та стаціонарного відділення. Усередині встановлять сучасне обладнання та тренажери, облаштують для відновлення пацієнтів і подвір'я закладу. Вартість проєкту – 5 мільйонів доларів. Кошти надають європейські партнери, розповів міністр охорони здоров'я України. Що нам важливо, щоб воно було в Дніпрі? Тому що тут наближена лінія фронту, тому що Дніпро в нас є хабом для лікування військових, тому що в Дніпрі велика кількість реабілітаційних центрів зроблена на базі кластерних і надкластерних лікарень, і нам треба, щоб зараз була покращувалась якість. Якість може покращуватись, коли є, подивитись, як один в одного працюють, і переймати найкраще. Ремонт приміщення розпочнуть вже у жовтні. Наголошують у майбутньому центрі реабілітації та протезування. Відкрити заклад планують влітку 2025 року. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».